Їжак та заєць. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам собі: «А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки». Та й пішов. Іде собі та пісеньку мотикає. Коли виходить із-за куща заєць, тоді саме він у полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. «О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, заєць йому, все криволяєш, криволапко? І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий». Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, й діда лихим словом пом'янули. От він і каже: «Ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки. Побачимо, хто кого пережене». Заєць як зареготче: «Ти на випередки зі мною!» А їжак спокійно: «А так, і з тобою». «Ну добре», засміявся заєць. «Давай бігти». «Ні», каже їжак, «ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов». А заєць і тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: «І це мені добре, попоїм капусти, краще бігтиму». Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та каже до жінки: «Знаєш, жінко, який мені клопіт?» «Який, чоловіче?» «Мушу із зайцем бігти на випередки». Та й розказує все, як було. «Тож це ти берешся перегнати зайця?» Аж зойкнула їжачиха. «Мовчи, жінко, якось буде. Тож збирайся та ходи зі мною». Ось ідуть вони, а їжак і вчить жінку: «Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю в борозні та стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: а я вже тут». «Добре», каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: «Ну, я вже готовий». «Тож біжімо», відгукнувся заєць. От став заєць в одну борозну, а їжак у другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. «Я вже тут». «Ей», каже заєць, «а то що таке? Ану, біжімо ще раз». Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: «Ого-го, а я вже давно тут чекаю». «Ти дивися, ану, біжім ще раз». Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то ж була, ви знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак. «А я вже тут». Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом упав посеред ниви. Підвестися не може. Так набігався, натомився сердешний. «Тож ніколи не треба сміятися зі слабшого», сказав їжак та й пішов із їжачихою додому. Ведмідь та циган. Один циган піймав молоденького ведмедика, приручив його і вимуштрував робити різні примхи. Ведмідь виріс, звикся з чоловіком та й слухався його. Циган ходив з ним по селах, а ведмідь показував різні комедії. Одного разу йшли циган та ведмідь з одного села в друге. Дорога була довга. Циган заморився, відійшов трохи від дороги, ліг відпочивати, а ведмедю сказав:
«Ти ж дивись, ведмедику, нікого до мене не підпускай. Всі гони від мене подалі, а хто не послухає, того бий!» «Добре, господарю, нікого не підпущу, спи собі!» Циган заснув, а ведмідь сів над ним і очей з нього не зводив. Не встиг циган добре заснути, як уже причепилася до нього муха. Спочатку муха сіла циганові на ніс. Ведмідь кивнув лапою. Муха з носа злетіла і сіла на щоку. Ведмідь знов махнув лапою. Муха піднялась, покрутилась, повертілась над циганом і сіла йому на чоло. Ведмідь розсердився та й каже: «Почекай, бісова мухо, я тебе навчу, як дратувати мене!» Розмахнувся з усієї сили. Та як то рохнув цигана каменюкою по чолі, циган і не ворухнувся. Ведмідь зажурився, шкода йому стало свого господаря, а муха почала з нього глузувати. «Ех ти, дурню кудлатий, ти думав мене вбити, а в свого господаря влучив! От так прислужив, нічого сказати. Застав дурня Богу молитися, так він і чоло проб'є!» Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка, та й питає його: «Хто ти такий?» А він і каже: «Я пан Коцький». Лисичка каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і погодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить. Уловить де курочку, та сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве!» Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи та стали думати, як би побачити того пана Коцького. Та й кажуть: «А зготуємо обід!» І взялись міркувати, кому пощо йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: А я піду по буряки та картоплю». Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць каже: «А я капусти». От роздобули всього та почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». Кабан: «Я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю». Тільки зайчикові і залишилося йти. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід». А вона йому: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве». Прибігає зайчик назад та й хвалиться: «Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас». Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він бачить, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті й думають: «От вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас поїсть». І зліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить.
а як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі. Та раптом комар як укусить його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. А кіт думав, що то миша, та туди, за кабана, за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево, та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого долі, що й дерево не здужало. Так він додолу й впав. Гуп! Просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, та як дременуть, то тільки видко. А заєць і собі за ними забіг не знамо куди. А потім посходились та й кажуть: «Ти диви, який той кіт малий, а ледь-ледь нас усіх не поїв». Цап і баран. Казка. Були собі чоловік та жінка, мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. «Ох, жінко, – каже чоловік, – проженімо ми цього барана й цапа, а то з ними ні сад, ні город не вдержиться». «А забирайтесь, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було у нас у дворі!» Тож цап та баран теє зачули, та зараз із двору майнули. Пошили собі торбу, та й пішли. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. Наш баран був дужий та несміливий, а цап навпаки – сміливий та недужий. «Бери, баране, голову, бо ти дужий! Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий!» Узяли вдвох і вкинули в торбу. Йдуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. «Ходімо і ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли». Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються. «А здорово, молодці!» «Здорові, здорові! Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас!» Ох, цап злякавсь, а баран вже давно злякавсь. Цап і надумавсь: «А подай лишень, баране, оту вовчу голову». Баран і несе. «Та не цю, а подай більшу», каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. «Та подай ще більшу». Тут уже вовки злякались. Стали вони думати, гадати, як звідси втікти. «Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають». Один вовк і починає: «Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду». Як пішов вовк по воду, «Хай вам аби що з вашою компанією!» А другий став його дожидати, думати, гадати, як би собі від підрала дати. «Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить, ось візьму я ломаку та прижену його як собаку». Як побіг, та й той не вернувся. А третій сидів-сидів. «Ось піду лишень я, так я їх прижену». Як побіг, та й той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана: «Ох, брате, скоріше хапати, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись». Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав перший вовк: «Е, чи не сором нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходімо, ми їх поїмо, вражих синів». Прийшли, аж ті добре справлялись, давно вже от казана убрались, як побігли та на дуба й забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана наздогнати. Йшли, йшли, та й найшли їх на дубі. Цап сміліший і заліз аж наверх, а баран боягузливий, тож він нижче. «От лягай, – кажуть вовки першому вовкові, – ти наймудріший, той ворожи, як нам їх добувати?» Ліг вовк догори ногами і почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, не втримавсь, як упаде, та на вовка. Сміливий цап не став роздумувати, як закричить: «Подай мені цього ворожбита!»
Вовки як схопилися, так аж пил по дорозі закурився. А цап та баран трохи виждали, з дуба безпечно позлазили, поплилися у поле, зробили собі корінь та й досі живуть там. Як пан на ведмедя гавкав. Казка. Був у селі пан. Зустрів він одного разу бідного селянина та й каже йому: «Ти чоловік розумний, я це здалеку чую. У нашому краї всі мужики розумні». «А пани?» – каже багатій. «Тож, знаєте, пане, складається таке враження, що кожний пан ударений за рогу мішком по голові», – відповів селянин. Пан подумав і знову спитав: «А я розумний?» «Хто вас знає, пане? Треба придивитися та й прислухатися. Аж по тому можна би сказати, що ви таке є». «Ну що ж, тоді сідаймо на віз і помандруємо по світу. А ти придивляйся». «Згода», – мовив селянин. Сіли вони на віз і вирушили у дорогу. Де тільки не бували, а якось під ніч заїхали у ліс. Темно, хоч око виколи. Селянин швиденько назбирав ломаччя, розпалив вогонь та й сіли вони вечеряти. А коли повечеряли, бідняк раптом схопився на ноги і шульк у солому, що була на возі. Тільки ноги стирчать. Пан підійшов до нього та й питає: «Що сталося, чоловіче?» «Тссс, онде, ведмідь, ховайтеся!» Панисько оглянувся та й собі в солому. Здалося, що він бачить ведмедя в кущах. А селянин каже: «Ой, якби в нас був хоч один пес!» «А навіщо нам пес?» – спитав пан. «Розумієте, ведмеді бояться собачого тявкання. Чому ви, пане, не взяли із собою добрячої собаки? Тепер можете загинути ні за що у ведмедячих лапах». Пан ледве сопів, а потім порадив: «А ти, чоловіче, сам загавкай!» «Я не можу, пане, у мене голосу нема! Треба тоненького, такого, як у вас!» Пан трохи подумав та й спробував. «Гав, гав, гав! Гав, гав, гав!» «От добре! Як будете, паночку, отак гавкати до самого ранку, то ведмідь близько не підступить!» «Гав, гав, гав! Гав, гав, гав!» Не вгавав панисько. Селянин заснув, а пан так захрип, що вже шавкотів. Коли зійшло сонечко, бідняк прокинувся та й питає: «Чого ви шавкаєте, пане?» «Та я захрип, бо на ведмедя гавкав». «На якого ведмедя?» «Та на того, що в кущах». «Ходім та й подивимось на вашого ведмедя». Зайшли у кущі, а там старий пнисько. Пан обійшов пня і з пересердя як плюне. «Ну, що маю казати про вас?» – посміхнувся селянин. Панисько вдарив коней батогом, і за його возом тільки аж закурилося. А бідняк стоїть та й регоче собі. Котик та півник. Казка. Були собі котик та півник. І були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки наспіває. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре», – каже півник. Закриє хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене, що в мене золота пшениця, медяна водиця?» «Тоток, тоток, не велів коток». Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник одсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. «Піду, но я трошки поклюю», – подумав сам собі півник. «Нікого нема, ніхто мене не побачить, той котикові не скаже».
тільки півник запоріг, а лиска за нього та й помчала до своєї хати. А він кричить: «Котику, братику, неси мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене!» Котик поки почув, поки завернув, далеко він був на той час, то вже й упізнився лиску догнати. Біг-біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисиччиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та 1 син. Тож стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. «Глядіть же!» – наказала. «Нікого не пускайте!» Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, та ще й приспівує. «Ой, лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, 5-й синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: «Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає». Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та й в торбу, а сам знов грає. «Ой, лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, 5-й синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». Не втерпіла і друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і тут цок у лобок та в торбу, та й знов приспівує. «Ой, лиски, в лиски новий двір, та 4 дочки на вибір, 5-й синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю». Так усіх 4 і виманив, а синко Пилипко жде-пожде сестричок, не вертаються. «Піду, – каже, – позаганяю, а то мати прийде, битиме». Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та й в торбу. А потім почепив торбу на сухій вербі, сам у хату та знайшов півника, розв'язав його, та взяли вони удвох усю лисиччину страву. Поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втікли додому. І з тієї пори півник до віку слухався свого друга котика.